неділю, 16 травня, в Україні згадують жертв політичних репресій. Великий терор 37-38 років. У цей день чернігівці традиційно приходять до пам'ятного знаку на території Халявинської сільської ради Чернігівського району, аби вшанувати пам'ять безвинно загиблих людей. Тут у братській могилі покоїться тисячі репресованих. Микола Стрижко щороку приїжджає сюди із Сумської області. Його діда розстріляли саме тут. Я з 1913 року приїжджаю кожного року сюди, тому що тут розстріляний мій дід Стрижко Данило Іванович, який був мешканцем села Волошнівка Роменського району Сумської області. Йому було всього 32 роки, як його забрали, говорив мій батько, і повезли сюди в Чернігів. Був простий трудівник, чоботар, як на нього говорили, у селі. Гарні чоботи він шив, ремонтував людям чоботи. Але звинуватили його в антирадянщині. З трьох синів Данила Стрижка в живих залишився тільки один. Історики ще й досі не можуть оцінити кількість жертв радянської машини смерті. В Чернігіві після 30 липня створили трійку. Першим її, перший секретар обкому очолював Маркітан, якого потім в кінці 37-го року теж розстріляли. Спочатку він підписував на розстріл, потім його. Його замінив інший там. Він теж підписував на розстріл, його потім розстріляли. Потім вже обрали Олексія Федорова, який встиг вже до завершення великого терору як офіційної акції, значить, підписати на розстріл 297 людей на розстріл, а на тюрми і концтабори тільки 187. На другому поверсі нині діючої бібліотеки Короленка у приміщенні колишнього обкому партії засідала так звана трійка. Її рішенням відправили на смерть більше 8 тисяч людей. Частина вироків надходила з Москви. Десь до 10 тисяч документально ми можемо підтвердити 9189 людей було репресовано. З них більше половини знов-таки було розстріляно. На місці розстрілів посадовці та пересічні мешканці Чернігівщини поклали квіти та запалили лампадки біля монументу та символічних знаків та хрестів, які встановили рідні розстріляних. Священики Православної Церкви України провели заупокійну літургію та згадали тих, хто став жертвою репресій – розкуркулених, депортованих, переселених, висланих у табори та спецпоселення, усіх тих, у кого комуністична репресивна машина забрала майно, коханих та близьких людей, нормальне життя і віру у справедливість.